може ми змоделюємо з вами зараз ситуацію. Ось, наприклад, я мати, в мене є 3 дитини віком від 8 до 10 років. Вони у мене ходять до школи у 3-4 клас. Це 2 хлопчики і дівчинка. Ось я у них ввечері питаю: «Доця, що ти хочеш на зимових канікулах?» Вона мені каже: «Мама, ну я полюбляю танці, бедрами ворушити, а ще хочу англійський вивчати». А два мої хлопці дивляться на неї: «Де який англійський?» Вони кажуть: «Я хочу на лижах та на сноуборді покататися. Чуєш, мама, відправ мене кудись туди, де я буду відпочивати, а не щось там вивчати». Ну, дівчинці, одне хлопцям. Друге, що мені робити в такому випадку? Як мені взагалі з ними всіми справитись? Я то одна, а їх то троє. Даш, это ничего сложного. На самом деле даже вот можем провести экспресс-консультацию. То есть вот по вашим запросам зимние каникулы за рубежом, возраст от 8 лет, со свободными местами, лыжный и английский. Друзі, ми зараз прямо заходимо на сайт childcamp.com.ua. Да, прямо в онлайні все робимо, бачимо. І мені вибиває, які пропозиції? Три лагеря є прямо, які подойдут всем трем вашим детям. Это лагерь в Словакии, в Банской Бистрице. Это лагерь в Дрієнице, тоже Словакия. И в Польше, в Закопане. Ага, тобто в цих трьох лагерях мої дітки будуть себе комфортно і класно почувати, ще й влаштую. Ну, тобто... Будут и лыжи, и танцы, и английский. Ага. Всем трем подойдет. Но не факт, что это будет идеальный вариант, потому что иногда мы советуем все-таки родителям общаться с детьми и все-таки выяснять, что они хотят действительно, потому что иногда будет целесообразнее отправить ребенка отдельно, ну, отправить каждого в свой лагерь, который ему нравится. То есть отдельно профильный танцевальный или профильный английский, профильный лыжный или, допустим, лагерь за границей. Тобто я свою дівчину відправляю в Польщу, а двох моїх хлопчиків я просто кажу: їдемо в Карпати, ви їдете в Карпати, ви будете там навчатися на сноубордах, кататися, хтось на лижах, так? Тобто я можу скомбінувати хлопців в один табір, именно а так. Дівчинку за, ну, за кордон відправити і... Да, именно так. И тогда предложение у вас будет не 3, а 30-40, то есть десятки предложений будут по границе, по карпатским лагерям. Тобто мені не потрібно буде сидіти в інтернеті і моніторити, і вишукувати, просто заходжу і вибиваю. Буквально минута 300... занял поиск. Це дуже файно.